На цій пасіці 350 бджолосімей, в кожній 60-80 тисяч комах, а в нуклеусах формують нові сім'ї 800 новонароджених маток. Бджола важить 100 мг, матка 210. Тут всі комахи однієї породи – української степової. З поправкою хмельницький місцевий тип, додає чоловік. Каже, має відповідний документ. Брали аналізи, відбиралися, це йшла певна така процедура. А в заключенні, да, приїжджала комісія Аграрної академії наук, інституту, тобто певна комісія з міністерства. У цьому господарстві в Летичівському районі понад 40 років намагаються відновити, зберегти і утримати породу бджіл, притаманну для нашої місцевості. Це українська степова порода, яка понад 40 років тому опинилася на межі зникнення. Зооінженер Дмитро Яцишин розповідає, продовжує справу своїх попередників. І за 4 десятиліття породу української степової вдалося відродити на 90%. Воно дійсно справа мого життя, тому що віддано дуже багато років, скажімо, багато праці, фінансової, моральної, якої завгодно. На місці цього бджолорозплідника було дослідне господарство наукового інституту. І саме на цій пасіці почали відроджувати породу бджіл, яку мало не втратили в 70-80 роки минулого століття. Пасічник розповідає, тоді працювала програма схрещення порід. По-перше, потомство метисів було продуктивніше на 40-70%. Та от друге і третє покоління цю продуктивність втрачали, як і специфічні якості української степової, основні з яких називає Дмитро Яцишин. Ці бджоли, скажімо так, відрізняються якраз своєю трудолюбивістю, миролюбивістю, зимостійкістю. За словами зооінженера, в кожній місцині своя порода бджіл. В Україні їх кілька. На території теперішньої Хмельницької області домінувала українська степова. Вони пристосовані до певної місцевості. Тобто це не день-два, це вже певні століття і десятиліття і так далі пройшли, і бджоли адаптувалися до тих кліматичних умов, які склалися. Українську степову відновлювали, шукаючи кращі зразки в районах області, робили заміри на відповідність породі та кожного року відбирали в комах аналізи. Чистота породи зараз висока, каже селекціонер. Та вона могла б відновитися не на 90, а більше відсотків, коли б пасічники-аматори не купували бджіл за кордоном. Не тільки собі ти привіз вряд, ти й сусідові приніс вряд, тому що сусід може підтримує цю чистоту породу. Посадити генофонд дуже багато не треба, а от відновити цей генофонд – це мінімум треба 15-20 років. Бджоли з цієї пасіки збирають нектар липових квітів та лісового різнотрав'я. Розташування бджолорозплідника, каже пасічник, вдали – ліс, річка і жодних сільгоспугідь, де, за його словами, комахи труяться отруту хімікатами. Дзвонять з різних кінців, питають інформацію. От знаю, що вже в Страсенянському районі, скажімо, там Пилівка, де в Летичському районі, що заліються люди на те, що настільки впали бджоли, що вже нема кому розглядати розплід. Це то досить серйозно. На основі досліджень селекціонерів, розповідає Дмитро Яцишин, четверо студентів кафедри бджільництва Аграрної академії захистили кандидатські дисертації. Та свої наукові погляди сам він не занотовує. Каже, бджолорозпліднику від ранньої весни до осені має багато роботи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.